Приготую каву. Четыреста тридцать четыре и четыре. Еще раз проверим. 435. Еще раз проверим. 434 и 7. Торуємо. Ну, робимо 10 грамів. Три, два, сім, 10 і 4. Буде 10 і 4. Може, одну заберемо. Одну забрали. 10 і 2. Так буде 10,2. А ось якраз другий замір. 10,3, 9,5, 9,9. Добре. За 65 обертів змазав 10 грамів. Тут трошки залишилось. У нас це не дуже вільне. І 100 грамів води. Смочиться у каву. Вмикаю таймер.
електрику. Кавоварку. Поки що не вмикаю. Зараз вмикаємо таймер. Вмикаємо електрику. Ну, приблизно 5 хвилин. Ну, до 5 Після третьої хвилини вже чутно, як закипає.
4 хвилини минуло, ще не йде кава. Частина знизу гаряча, збоку ще тримати кришечка не гаряча. 4.45. О, вже кава побігла. 5 хвилин. Да. Там совершенно закрываем. Да, интенсивный потик. І аромат гарний. Шість хвилин. Останнє. Боже, чому як бульбашки пішли. Да, вже таке одне повітря зупиняємо. 6.27 вимкнув. Можна вимикати електричний блід і наливати каву. Спробую таким чином зробити. Таймер можна вимикати. За 6.27 хвилин. 6 хвилин 27 секунд. Зробив каву. Минуло багато часу. Так, ось який осадок у мене залишається.